Це оперативні кадри Держслужби з надзвичайних ситуацій. Приблизно о 3-й годині ранку сюди вирушили 15 автоцистерн та 52 рятувальники. У будівлі біля центрального ринку Запоріжжя на 2-му поверсі виникла пожежа. На вікнах були встановлені грати. Люди опинились у пастці. Горіло сильно, Тяжело було їм працювати. З тої сторони почало горіти, тому що коли тут вже почала пожарка працювати, вже сюди пламя пішло. Бійці ДСНС одночасно боролися з пожежею і проводили евакуацію. З вогняного полону було врятовано 4 людини, серед яких 8-річна дівчинка. На жаль, під час розвідки вогнеборці виявили тіла 4 загиблих. Ще один постоялець хостелу від отриманих травм помер у кареті швидкої. Погибло 3 ребят из Черниговской области по национальности азербайджанцы, которые недавно привезли картошку. Также Мирза из Баку, который давно жил в Запорожье, и говорит, он как раз недавно говорил, хочу уехать домой. І Алексеїч наш охранник. Вже о 3:46 рятувальники локалізували пожежу, а о 4:15 повністю ліквідували. Через сильну задимленість вогнеборці працювали в апаратах на стисненому повітрі. Ускладнювало ситуацію те, що приміщення будівлі знаходилося під напругою 380 вольт, а електрощитова для відключення знаходилася в зоні горіння. Коридори були обшиті горючими матеріалами, тому пожежа дуже швидко розповсюджувалася по приміщеннях. Крім того, знадобився деякий час для відключення електроенергії, щоб ми могли приступити до повномасштабного гасіння пожежі. Наразі місце події оточено аварійною стрічкою. За фактом події розпочато кримінальне провадження. Як з'ясувалося в ході попереднього розслідування, хостел розпочав свою діяльність з кінця 2016 року. Перевірки дотримання вимог пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту протягом цього часу не проводились. Декларація відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань пожежної безпеки до головного управління не надходила. Мабуть, це виникло за того, що не було можливості в них через вікна евакуюватися. Всі вікна були закриті, а сходова клітина тільки одна була. Можливо, електроприбори, а можливо, хтось необачно повів себе з вогнем. Станіслав Пічурін, Дар'я Зирянова, ТВ5.